criticize. Доброго ранку, шановні гості. Доброго ранку, пане міністр. Ми раді вас вітати в стінах українського парламенту. Ми з вами представляємо демократичні країни. Ви знаєте, що парламент – це завжди серце будь-якої демократії. За останні більш ніж півроку, 200 днів, український парламент, відповідно, є серцем країни, яка воює за свою свободу і за цінності всього нашого європейського континенту. І дуже для нас важливо, що є такі моменти, коли ми можемо від імені всього українського народу подякувати вам і всьому народу Данії за ту підтримку, яку ви надаєте нам в цій боротьбі. Можливо, в наступному, подалі буде більше розмова про військові справи, але я хотів би подякувати і за пряму військову підтримку, і за підтримку України в євроінтеграції. А також за фінансову підтримку нашої країни та гуманітарну підтримку, підтримку наших українців, які тимчасово вимушено зараз перебувають в Європі. Якщо говорити про військове наше співробітництво, про військову підтримку, то окремо хотів би виділити і вас подякувати за той формат Копенгаген, який вже у нас працює, і на базі вашої, зокрема, країни. Сьогодні буде наступна зустріч, така за участю міністра оборони іншої країни, ще Естонії, з яким я вже мав честь зустрічати сьогодні. Це дуже важливі ініціативи, важливі майданчики, які дозволяють нам об'єднувати зусилля. Чому це дуже важливо зараз прямо? Я думаю, що вас колеги вже проінформували про ті події, які у нас відбуваються на фронті. І зараз Україна демонструє дуже серйозні надії для всіх, для всієї Європи, що дійсно ця агресія буде подолана. І відповідно це відбувається завдяки фактично трьом складовим. Перша – це хоробрість наших воїнів. Друге – це те, що у нас воює вся країна, і це народна війна. І кожен українець зараз воює на своєму місці. І третє – це ваша підтримка. І якраз на прикладі Данії, я цей приклад вже приводив колегам з інших більших країн, давайте так. Ваша підтримка, вона дуже потужна і дуже гармонійно, так би мовити, з точки зору напрямків. І ми розуміємо, що ті напрямки, які завдяки вам ми зможемо собі покращувати з точки зору або захисту, або навіть наступу, вони якраз важливі для подальших подій, які будуть у нас восени. І ми так само продовжуємо потребувати і допомоги в захисті повітря, також допомоги в захисті морської акваторії, за що ми вам дякуємо і сподіваємось на подальшу співпрацю. І, звичайно, це підсилення нашого війська військовою технікою, броньованою технікою, яка нам буде допомагати зараз в тих справах, де вона потрібна. А також дуже важливо, що наші хоробрі українські воїни, вони не просто хоробрі, вони вміють, да? І вони мають певні skills, і ми вдячні вам за навчальні програми, участь в цих проєктах, і сподіваємось на їх подальшу співпрацю в цьому напрямку. Зрозуміло, що Росія буде використовувати осінь та зиму для створення певного нагнітання, певних, давайте так, настрою, наративів. Ми очікували цього дещо пізніше, але вона вже почала атаки на нашу критичну інфраструктуру. В Харкові, це мільйонне місто, вже третій день перебої з електричеством через це. І ми розуміємо, що цей енергетичний і інфраструктурний шантаж, він буде тільки наростати, продовжуватись, різні форми приймати. І якщо щодо України це буде стосуватися прямих фізичних загроз, блекаутів і так далі, то щодо Європи це фінансово-енергетичний шантаж, який спрямований на захмарне підвищення цін на комунальні послуги та енергоносії. І в цій важкій ситуації у нас, як на мене, є тільки один вихід – це об'єднати наші зусилля і разом з цим боротися. Вам економічну, санкційну, підтримуючи нас зброєю, ми будемо продовжувати боротися на полі бою. На щастя, Росія не нескінченна, ресурси її не нескінченні. І більше того, ми за півроку показали, як ми вправно вміємо за допомогою вашої допомоги, зброєю, ці ресурси швидко виснажувати. Тому від імені парламенту і українського народу, який ми представляємо, хочу вас запевнити, що наша хоробрість і наше бажання перемогти, воно залишається
ще більше, стає ще більшим з кожним днем. І ми налаштовані пережити цю зиму, якими б це важкостями для нас не було. Але наш народ готовий далі в цій війні воювати на перемогу.